Жека, я взял уже, набрал команду, я взял Влада Іваненка, я взял девчонок, взял Дашу Коломієць, всех наших. С 29 серпня. Попереджаю останній раз. Якщо зараз ми домовляємося і не йду в третій сезон, я розп***ю повністю все. Женя, сядь і успокойся. Ладно, Женя, ладно, только новую декорацию строишь за свои деньги. Хорошо? Пробудись с 29 серпня о 7 ранку. НЛО ТВ заряджає.